Середа, 20 січня. На НІС ТВ програма «Об'єктив сьогодні». Вітаю вас. В студії Аліса Малікадемен. І спочатку головні теми випуску стисло. Остання шана. Нас покидають найкращі. У Миколаєві сьогодні попрощалися з Денисом Сісіним. Відомий фотограф та ветеран АТО останні 2 роки боровся з онкологічною хворобою. Всіх до рівня мінімалки. Я напишу заявлення, я уйду. Працівники соціально-культурної сфери незадоволені зрівнялівкою, спричиненою черговим підняттям мінімальної зарплатні, та вимагають справедливої оплати своєї праці та ефективне об'єднання. Дуже добре, що ми створили ОСББ і всім рекомендую. У Первомайську жителі будинку по вулиці Рожева, 9, за рік після створення ОСББ зробили зі свого двору майже європейське містечко. В планах жителів ще більш масштабні покращення. 4 рази більше одужавших. За минулу добу на Миколаївщині на коронавірус захворіло 170 людей, а подолали хворобу 747 пацієнтів. Рівно 100 нових випадків за вчора зареєстровано в обласному центрі, ще 70 в районах. Ковід підтвердили у 4 медичних працівників, летальних випадків – 2. Тим часом у Миколаївській облдержадміністрації повідомили про початок вакцинації від ковіду. Перший етап проведуть з середини лютого до середини березня. В цей період прищеплять медиків, військовослужбовців, працівників інтернатних закладів та будинків для людей похилого віку і їхніх підопічних. Дорожньою картою передбачається, що на першому етапі вакцинацію буде охоплено близько 367 тисяч осіб. Це, підкреслю, лише на першому етапі вакцинації. Миколаївською областю, як і всіми іншими областями, зібрана інформація щодо наявності у закладах охорони здоров'я холодильників, де буде зберігатися вакцина. Крім того, серед підготовчих заходів нами зібрана інформація від управління освіти та управління соціального захисту населення. Проводиться робота з визначення кількості осіб, які будуть щеплені на першому етапі. Зі скривавленим обличчям, кайданками та галасом. Вчора ввечері миколаївські патрулі затримали екс-нардепа Олександра Жолобецького разом з дружиною. Поліцейські зупинили автополітика після анонімного повідомлення про те, що чоловік нетверезим сів за кермо. Як повідомляє інтернет-видання «Новості Н», пан Жолобецький відмовився проходити тест на драгері та намагався втекти від патрульних. За його автівкою копи гналися декілька кварталів. В результаті на екс-нардепа одягнули кайданки та разом з дружиною доправили до заводського відділу поліції. Журналісти пишуть, що на них склали одразу 4 адмінпротоколи. Звідки на обличчі політика взялися подряпини, жодна зі сторін поки що не пояснює. Возле дома зробили задержання. Возле дома, да. Просил, этого ничего не делает. Ну, вот такая так а за что? То есть вы не сопротивлялись, ударили ничего, просто, просто ударили, надели наручники? Ударили ногой в лицо. Сьогодні у Миколаєві попрощалися з Денисом Сісіним. Відомий фотограф та ветеран АТО останні 2 роки боровся з онкологічною хворобою. Проте дива не сталося. Церемонію прощання з Денисом Сісіним організували у ритуальній залі Миколаївської обласної клінічної лікарні. Рідні попросили журналістів не заходити всередину та залишити їх самих наодинці з їхнім горем. Сотні миколаївців прийшли віддати останню шану Денису. Це рідні, друзі, волонтери, побратими морпіхи, колеги. Денис був гарний друг, товариш, ще раз повторюсь, який ніколи не відмовляв своїм товаришам, хто до нього там не звертався. Навіть вже після звільнення він також підтримував зв'язок з нами безпосередньо. Наскільки відомо, він також активно приймав участь у розбудові вже Миколаївщини. Нас покидають найкращі молоді і дуже, ну, я вважаю, це дуже велика втрата для Миколаєва. Денису Сісіну було 36. Вдома у нього залишились батьки, дружина та маленький син. Черговий скандал на «Миколаївелектротрансі». Міському голові надійшла скарга на керівництво підприємства. Під нею підписався 81 працівник. На КП інцидент називають бунтом та обвинувачують незадоволених у заздрощах.
У зверненні працівники просять Олександра Сінкевича не продовжувати контракт з виконуючим обов'язки директора Володимиром Євтушенком. Буцімто останній зловживає владою, погано ставиться до колективу, обзиває та залякує людей, через що досвідчені працівники звільняються з роботи. Натомість приходять зручні та мовчазні. На комунальному підприємстві також відреагували на демарш колег, їх назвали бунтівниками та заздрісниками. В офіційній заяві Миколаївелектротрансу йдеться про позитивні зміни, що вдалося досягти за часів керівництва пана Євтушенка. Нагадаємо, раніше міський голова Олександр Сінкевич хвалив керівника КП та відзначав гарні тенденції в роботі підприємства. Проте обіцяв, що рішення щодо продовження його контракту прийматиме після спілкування з робочим колективом. Зарплата є, справедливості немає. Працівники соціально-культурної сфери, що й без того потерпають через карантинні обмеження, зіткнулися з новою халепою. Встановлення мінімальної заробітної платні на рівні 6 тисяч гривень призвело до того, що тепер однаково отримують як двірники та прибиральниці, так і директори і бухгалтери установ та організацій. Увеличується тариф, увеличується зарплата у всіх однаково. Ну, в смысле, у каждого увеличивается зарплата. На дворник получает столько-то, зоотехник получает столько-то, главный бухгалтер столько-то, директор столько-то. Они все одинаково. И мне приходит этот гражданин, ты что, с ума сошел? Я зоотехника, Клава, тетя Клава у нас работает дворник, она такую же зарплату, как я получила. Но мне же обидно. Я учился 15 лет, я кандидат наук. Ко мне приходит человек, я получаю 6 тысяч, я напишу заявление, я уйду. Абсолютно неравномірно розподіляється заробітна платня, коли перший тарифний розряд прив'язується до мінімального прожиткового мінімуму. І тоді дійсно нівелюється по великому рахунку праця вчителів там, певної категорії, технічного персоналу, ну, в даному випадку те, що було зазначено. Тому тут навіть питання не комунального майна, тут більш глобальне це питання. Володимир Топчий на вчорашній бюджетній комісії міськради ініціював розробку проєкту звернення до центральних органів влади та президента України. Мета – перегляд механізму нарахування зарплатні працівникам соціально-культурної сфери, аби зробити її більш соціально справедливою. Попри часткову підтримку серед колег на комісії, схвально проголосувати за внесення даного питання в сесійну залу не вдалося. Обговорення затягнулося, тож вирішили закінчити розгляд на свіжу голову наступного засідання. Гарна новина для жителів мікрорайону Намив. Із настанням холодів компанія «Миколаївоблтеплоенерго» провела контрольне випробування нового обладнання. Котел «Вісман» було придбано за кошти Світового банку. На місце встановлення він прибув 4 січня. Величезний агрегат між тим є сучасною та економною технікою. Після монтажу він працює в автоматичному режимі та вже встиг добре показати себе під час випробування сильними морозами. Котел вже обслуговує 87 багатоповерхівок, 3 дитячі садочки, 2 школи і пологовий будинок та фізкультурно-оздоровчий комплекс. Важливо, що при цьому будуть значно зекономлені енергоносії, природний газ, електроенергія і вода, а також очікується зниження витрат на обслуговування котельні. Масштабні зміни очікуються і в районі, прилеглому Херсонського шосе. В рамках співпраці з міжнародною фінансовою організацією «Нефко» Миколаїв проводить тут реконструкцію мереж та котелень. Енергомодернізацію мають завершити до наступного опалювального сезону. ТЕЦ опалює своїм теплоносієм тих, хто живе в районі Херсонського шосе. Під час цього проєкту планується модернізація котелень, будівництво нових, одної з альтернативним видом палива, що дозволить нам, більш того, зараз труби ТЕЦ знаходяться під Херсонським шосе, під вулицею, тому ми не можемо її нормально провести капітальний ремонт. Але коли цей проєкт відбудеться, то ми захоронимо ті труби, які там знаходяться під землею, нові труби будуть лежати не під дорогою, а ми зможемо розширити і зробити нормальний в майбутньому нормальний проїзд по Херсонському шосе. Радість від модернізації тепломереж доступна лише людям з визначеним місцем проживання. Безхатченкам же у лютий мороз існує реальна загроза для життя.
Міська влада ще до настання зимового періоду потурбувалася, аби в місті були організовані пункти прийому людей, що опинилися в скрутному становищі. Зараз вони працюють на повну потужність, забезпечують безхатченків гарячою їжею, теплим одягом та іншими предметами першої необхідності. Такі пункти розгорнуто в кожному районі міста. Звісно, люди без визначеного місця проживання навряд чи прочитають цю інформацію там в Фейсбуці чи на Інстаграмі. Але я хочу звернутися до вас, прошу вас бути небайдужими. Ну, у крайньому випадку, якщо ви бачите, що замерзає людина, то викликайте поліцію, вони там подивляться, що з цією людиною, чи вона там, ну, що з нею трапилось. Та небезпека чатує не лише на безхатченків, наголошує міський голова. Локдаун чи не локдаун, а за такої погоди містяни з радістю виходять кататися на санках чи ковзанках. Та крига може бути дуже підступною, тож варто потурбуватися, аби забавки не переросли в горе. Будьте уважні і поясніть ці правила своїм дітям або вашим знайомим дітям. Це дуже небезпечно, небезпечна крига, вона стає щорічно причиною загибелі та травматизму людей. Тому, будь ласка, будьте так ласкаві, поясніть, будь ласка, всім, як займатися, як поводити себе на льоду, і, а також поясніть дітям, які, що якщо вони бачать, що хтось провалився під льод, терміново телефонувати і викликати службу порятунку. Об'єдналися та взялися за вирішення питань благоустрою. Жителі ОСББ Рожева 9, що в Первомайську, за неповний рік після створення зуміли перекрити дах, встановити парковку та пункт очищення води. А ще облаштували власноруч будиночки для бродячих тварин. Що ще в планах, дізнавалися наші кореспонденти. Будинок на Рожевій 9 – практично край міста. Далі поле і котеджі. Проблем не перелічити. Мешканці довго бідкалися, потім взяли ініціативу у власні руки. Відмовилися від послуг ЖЕКу і створили ОСББ. Головою обрали активістку Тетяну Панькову. Розпочали із боротьби за чистоту і встановили контейнери для сортування вторинної сировини. Наші мешканці сортують окремо пластик, окремо скло. І, по-перше, ми зберігаємо природні ресурси, а по-друге, вилучені кошти будуть йти на благоустрій нашого спільного двору. Далі відремонтували дах майже 1300 квадратів покрівлі, причому у співфінансуванні з міським бюджетом. Власноруч облаштували автостоянку, облагородили дитячий майданчик, встановили апарат питної води та змайстрували житло для безпритульних тварин. І все це гуртом. Я вам скажу, що це все зроблено, ці всі покраски, всі сусіди дуже сплочені, всі виходять, гуляють з дітками, це дуже радує. І всі домики, як бачите, наша бесідка, ми недавно теж її довели до ума, все зробили, все. Ну, батьки відпочивають, діти гуляють, ну, прекрасно. Мені подобається ця площадка, я виходжу кожен день сюди грати. Євген Ковтун проживає в будинку від початку введення його в експлуатацію. Каже, що за рік роботи ОСББ зроблено більше, аніж за весь час існування будинку. Дуже добре, що ми створили ОСББ і всім рекомендую. Благодаря цьому, одразу ж, скільки у нас молодої ОСББ, одразу видно результати. От, і по крыше, і так далі. І от, наприклад, площадка для парковки ми зараз зробили поки в такому первичному виді, зробили проїзд. Теж дуже удобно, тут не так скаплюється машина. Ну і плануємо розвивати її. Тетяна Панькова, голова ОСББ, говорить, що перші кроки, хоч і непрості, втім результативні. Ось як з апаратом питної води, де для місцевих – пільги. Для мешканців, які бажають економити гроші, підприємець зробив таку послугу, що для наших мешканців вода коштує 80 копійок, а для всіх інших вода коштує гривню. Також ми отримуємо орендну плату і гроші будуть йти також на розвиток нашого об'єднання. На перспективу роботи чимало. Серед першочергових завдань – ремонт аварійних під'їздів, навісів над входами, заміна каналізаційних труб, вентилів на стояках та ремонт дороги біля будинку. Та разом, кажуть люди, їм усе під силу. Далі Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». Свята – все. Скільки не відмічає Новий рік, за старим чи новим стилем, а все одно казка добігає кінця. Одним з показників цього є по-своєму сумне дійство – демонтаж новорічних декорацій.
Гаси гірлянду розбирає ялинку. На Соборній площі сьогодні приступили до демонтажу ілюмінаційних конструкцій та новорічного антуражу. Сотні метрів дротів, тисячі вогників та інших елементів декорації відправляються на законний відпочинок до наступного нового року. Нагадаємо, у 2020-му через брак бюджетних коштів та неможливість проведення масових святкових заходів жодних нових ілюмінацій та декору місто не купляло, обійшлися старими запасами. Та навіть за таких умов новорічне містечко на Соборній площі стало справжнім магнітом та улюбленою зимовою фотозоною для городян. А центральна ялинка в онлайн-опитуванні зайняла перше місце в рейтингу найкрасивіших по всій Україні. Кому байдуже зимова холоднеча? Вихованці Миколаївського зоопарку по-різному переживають примхи погоди. Працівники установи порадували миколаївців свіжими світлинами на своїй фейсбук-сторінці. Ті види тварин та птахів, що не переносять мінусові температури, заздалегідь були переміщені в зимові будиночки. Усі інші продовжують гуляти у літніх вольєрах. Тут для них облаштували теплі схованки та навіси, а також сухі підстілки. Та для багатьох місцевих мешканців зима – найкраща пора року, більш звична для їхнього ареалу існування в природі. Тож снігу та холоду вони радіють, наче діти. Підтримувати активність їм допомагає посилене харчування та і природою закладену індивідуальну сезонну підготовку. Хто полиняв восени, хто накопичив жирових відкладень. Нагадаємо, наразі зоопарк відкритий для відвідувачів. Недоступними на період локдауну лишаються тільки закриті приміщення. І наостанок про погоду. Морози відступають. Сьогодні був останній холодний січневий день. Вже завтра на Миколаївщині значно потеплішає. Відлигу на південь України принесе тепла хвиля середземноморського повітря. Тож стовпчик термометру вже цими вихідними може сягнути 10 градусів вище нуля. Втім, наступного тижня температура знову трохи знизиться. За прогнозами гідрометеоцентру, середній показник останніх днів січня складе 0 плюс 4 градусів тепла. І це були всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти. Більше відео на нашому YouTube-каналі, а також у Фейсбуці. На цьому я з вами прощаюся. В студії працювала Аліса Мелікадемян. Будьте здорові і бережіть себе!